Доброго деньочка всім. Ось нарешті ми чекали-чекали і дочекалися. Трохи-трохи в нас стало холодніше і вже в нас почалися дощики. Взагалі-то можна сказати, що дощів фактично і не було. Виварки ті, що для дощівки навіть не наповнилися, але навіть при такому розкладі цей дощик такий дрібний дуже допомагає, бо я не в змозі полити рослинки, вже і води в криниці не було, ну і змоги немає. Навіть грамулька дощу, і вже травичка ледя що і позеленіла, хоча у нас тепер середина вересня. Ну, що я хочу сказати, дуже я задоволена цією погодою. На городі все вже зібрано. Не швидко цього року зібрала город, це не притаманно нашій місцевості, щоб середина вересня в мене вже нічого не було. Але по-другому вже було ніяк, все було геть сухе. Залишилися томати, помидорки, бо ще дозрівають, і морква з буряком червоні. А так вже все зібрала. Тому сьогодні субота, і в мене більше вільного часу, ніж зазвичай восени. Дивіться, яка гарна в мене шовковиця на штамбі. Вона взагалі-то була аж до самого низу, майже до землі, але я її підстригла, щоб вона не заважала гортензії. Я її підстригла трошки вище. Буду її цього року знову формувати. Коли я її купила, я десь відео викладала, що я її 2 рази купляла таку шовковицю. По необізнаності перша у мене пропала. Але тепер вже з цією шовковицею, бачите, я її буду стригти і буду піднімати, стригти так, щоб ці гілки, ось ці гілки, буду залишати, щоб вона мала форму парасолі, піднімалася все вище і вище. Так можна стригти. Я дивилася там в інстаграмі за одною жінкою, вона так формує шовковицю не просто у вигляді парасолі, а ще й кожен раз її піднімає вище, лишає гілки, ті, що йдуть наверх. Так само можна формувати вербу, кальманюку, цю, що плакуча верба, козяча верба. Її теж так можна формувати не просто парасолькою, але і так, щоб вона була вище. Мені дуже подобається це дерево, дуже його хотіла. Ну, так як у нас трошки пішов дощик, то всі рослинки оживилися. Дивіться, яка гарна вербичка. Я її стрижу. Це звичайна верба, я колись про неї також розказувала відео, що я з берега річки таку маленьку, пагінець такий маленький, принесла додому, посадила, сформувала. Да, я її стрижу, можна сказати, раз у місяць, і вона наростає швидко. Мені подобається це дрібне листя і форма кульки така. Ось у мене гортензія. Юнік, мені здається, вона така, половину було листочків, половину квіточок, а половину таких невідкритих квіточок. Дуже гарно, але, звісно, гортензія і ця, і там, вони дуже постраждали через спеку цьогорічну. Але ми це перебули. Сподіваюся, наступне літо буде набагато краще. Я коли-то показувала в короткому відео, в сторіс, показувала, як я ввечері поливала квіти, а поливаю я тепер квіти, коли не було дощу, то поливала прям мірним стаканчиком, можна сказати, бо води не було. До кожної квіточки нахилялася, і ось тут у мене росла гейхерка. Ось тут була по центру, у мене гейхерка. Я подивилася, що вона останнім часом, листя в неї таке було замучене, таке, ну, ніби вона і не сохне, але постійно похилене до землі. Я це спихувала на те, що воно спекотно. І думаю, відійде. І я її поливаю, вона не відходить. Я її тронула рукою, а вона просто тупо відвалилася. І я побачила, що коріння нема зовсім. Вночі я викладала ту сторіс. Можна подивитися. Я розкопала, там всередині була лічинка хруща. На другий день я купила антихрущ, коштує на 5 літрів антихрущ 20 гривень. Там треба по півлітрі на кожну рослинку. Подивилася, які рослинки мені вже здалися, я вже приглядалася до них, я вже не розуміла, чи вони від спеки такі засмучені, можна сказати, чи це від хруща. То, що могла, то пролила. 10 літрів було дуже мало, ще трошки постерігаю і, можливо, ще раз оброблю, бо тому що з'їла корінь майже зовсім. Я її не викинула,
Гейхера така рослина, що вона легко приживляється, якщо в неї є там хоч якісь корінці. Тому я її посадила в горщики, пролила корневіном. Сподіваюся, що відійде, бо це була дуже гарна гейхерка, зелена з червоними прожилками. Дуже мені подобалася. Також у мене тут, дивіться, яка стала знов червона. Моя рожева гортензія. Вона спочатку була, ну, хто хоче, може переглянути минулі відео. Я казала, що вона почервоніє. Дивіться, яка вона. Недостатньо ще. Я думаю, що вона стане ще темнішою. І от так вона почервоніла. Вона була зелена, потім вона була рожева, яскраво рожева, вона малинова. І тепер потім вона була вигорівша і знову вона червона. Не знаю її назви. Колись я казала, вже купляла її на розпродажі в Флоріумі. Ось. Ну, от так виглядають мої рослинки. Я вже, до речі, на тих гортензіях, що дуже сильно там вигорала, у мене я вже забрала її шапочки. Хай кущ укріплюється. Забрала шапочки, щоб вона йому не заважала, тому що ті шапочки мені не потрібні квітів. І тому вже позабирала. Також тут уже забрала, ви бачите, що нема тут дощику. Хост в такому стані, в якому є. Взагалі тут дуже непогано, не дивлячись на те, що було дуже спекотно, дуже непогано хости виглядають. Бачите, де я поскладала кукурузу свою, лабуз. У нас називається лабуз. Оце ця кукуруза вже висохша, вона без шульок. Вже я її почистила, і отам я її буду зберігати до весни. Весною її пущу на січкарню і буду мульчувати свої ягоди, бо тому що на квітах це буде дуже так все. Моя кішка вже прийшла, вже мене почула, побачила і хоче уваги. Що я казала? Я говорила про хости. Хости, бачите, трохи дощику пішло, і вони зовсім непогано виглядають. Я вже казала минулого разу, що деякі сорти, отакі, оцей також. Потім отам у мене теж десь є така вона. Що не всі хости, я хочу сказати, ну ясно, що ці попід паркан, тут у них краще становище. У них тут менше сонця. Оця хоста, бачите, як теж класно виглядає. Не дивлячись на те, що літо було зовсім спекотно. Ну і ця подорожникова теж. Вона вже відквітувала. Чудово. Хочу похвалитися. Кішка вже не дасть говорити. Уже все, вона хоче уваги моєї і все. Хочу похвалитися. Була, ну, у нас офіс такий з дівчатами. Ми всі любимо рослинки. Ті, хто не любив рослинки, вже любить їх теж разом з нами. І тому, мишка, дай слово сказати. Хоче на ручки. І у нас такі дівчата, що ми всі вже ми замовляємо рослини всі масово. Тобто ми вже не просто так. А ну попробую її здурити, щоб вона залізла в машину. Залазь. Отак. І посиди там. Закрила її трохи в машині, хай посидить, бо ж слова не дає сказати. І ми в офісі замовляємо вже рослини, а доставку ділимо на всіх. Це дуже зручно. І дивіться, що ми придбали. Гляньте на нього. Це Admiration Барбарис. Він дуже гарний, дуже. У нього тут буде таке місце, що у нього буде тут сонечко. Бо якщо не буде сонечка, то він не буде такий красунчик. За таку рослинку в стаканчику P9 я заплатила 75 гривень. На цьому сайті ми часто замовляємо рослини. Дуже задоволений. Я взяла такий барбарис і зараз дійду ще до одного барбариса. Дивіться, яке шикарне листя у цієї гортензії. Яке воно величезне. Ось. Бачите? Вона відповідає своїй назві крупнолисна гортензія. Так вийшло, це у мене кущ. Хтось мені казав, що він у мене погано квітує. Він у мене не квітнув, дав одну квітку, тому що це тогорічний кущ. Це зовсім молодий. Але так йому гарно, я ніколи не забувала його підливати. Ну, звісно, ті добрива, навіть оті яблука, за які там було у нас дуже багато дискусій, чи добре яблуками підживлювати, чи ні. Мені сподобалося, бачу гортензії також. Листочки вже жовтіють. Я думаю, що це вже закономірний процес. З думкою про те, що скільки у мене вже посипаного листя кругом з цієї черешні. Ось, ну і про цей барбарис. Бачите, отут буде отак у мене. Позад нього ялинка.
Там далі Хоста і ще один Барбарис Колоновидний. І ось так тут буде така гарна, ну мені подобається, така гарна тут буде композиція. Я думаю, що він дуже на місці. Травичка, не дивлячись на те, що вже осінь, в моменті оце похолодало, трохи задушило, і в моменті вона вже міняє колір і, можливо, ще навіть позеленіє, дивлячись на це все. Дивіться, яка гарна стала знов живучка. Вона вся лежала. Я казала, що живучка не витримує цієї спеки. Ось така вона. Вже вся гарна. Я сподіваюся, що вона повністю заповниться коло і буде зовсім гарненько. Також оцю вербу козячу, її так можна так само, як і шовковицю, формувати парасолькою в такому вигляді розкидистому. Я її вже один раз зрізала. Подивлюся, як перезимую, зріжу ще раз, і щоб вона піднімалася все вище і вище і вище, і щоб була така парасолька. Можливо, їй прийдеться зробити якусь опору металеву. Ну, подивимося, як вона буде себе почувати. Всі рослинки дуже радіють цьому дощику, все так оживилося. Листя, звісно, повно, навіть і тепер крапотить дощик. Листя, звісно, вже повно сипеться. З трави намагаюся забирати листочки, щоб вона і так бідована, щоб вони трохи не парилася, щоб трава не парилася під листям. І ось це другий барбарисик. Дивіться, він такий манюсінький і вже видно його здалеку. Отакий він тут червоний. Я знала, що він тут буде. Він називається ой, не люпін, а лютін. Да, лютін. От, бо я подумала, що пов'язано з люпіном. Лютін ред. Дивіться, який гарнющий. Він не має жовтих країв, але який він гарний. Да, вони такі не дуже маленькі. От моя рука, от такий він. Не дуже, верніше, не маленький, невеликий. Він такий собі середній. Але він швидко піднімається. Тут у мене Барбарис Марія. Бачите, який він гарний. Взагалі-то він мав бути більш жовтіший, але я його підстригла, тому прирости лише світло-зелені. Тоже така. І я думаю, що тут він. Цей червоний лютін, він на своєму місці. Дуже гарна рослинка і також 75 гривень. От дві рослинки я купила і там, і ось там, і ось тут по 75 гривень. Все, решта почуває себе як звичайно. З новинок у мене також. А, і до речі, я хочу, просто вже не була я на ринку, хочу під цей барбарис посадити внизу дві осоки. Щоб були оці осока, не пам'ятаю, Ахіменська, по-моєму, щоб було так барбарис позаду червоний, а попереду, щоб було такий контраст жовто-зелений. Подивимося, чи буде у мене змога ще щось докупити. Ну, погодка просто чудова, так приємно. І ще тут, ось тут, як ви бачите, у мене там росла будлея. Ой, який дощик гарний почався. Супер. Я така вдячна, що навіть хочу намочитися, бо дійсно дощику у нас дуже давно не було. Ось тут у мене, бачите, там вільне коло, тут росла у мене будлея. Я її забрала, тому що вона була дуже висока і якось неправильно тут виглядала на цьому місці. Така вона зависока і не було видно подальшого плану. Я посадила її. На задній план обрізала вже її, звісно. Ой, дивіться, яка гарна погода під дощиком-то. І посадила її ось тут. Ось тут. Я її посадила, вона підніметься високо. Ну і на задньому плані буде виглядати просто прекрасно. Коли я купляла будлею, я не знала, що моя будлея не карликова. Ну, коли купляла на старті, вона у мене досить давно, вже років 3. І я не знала, чи вона висока, чи вона низька, яка вона з себе. І тепер уже коли видно, що вона висока, то тому високій рослині потрібно задній план. Дивіться, яка гарна у мене вербичка. Нещодавно ми її теж стригли. І вся вона така вже знову пухнастенька. Так само тут чудово у мене прийнявся той барбарис, який у мене пропадав на іншому місці, пересадила. Не кожен раз треба викидати одразу рослину. От пересадила, я так і не зрозуміла, що там було, на тому місці їй не сподобалося, а тут є нормально. І супер цьому барбарису. І я задоволена, що не викинула рослинку.
Ось тепер пройшлися дощі, я, можливо, зможу пересадити цю лаванду, що тут у мене росте, то пересаджую за паркан, бо там хочу попід паркан посадити лаванду. Там у мене вже є юка, а між юкою посадити лаванду, там сонячна сторона. Також форзиція моя вже геть височенька, стригти її не буду, підстрижу її весною, після того, як відквітує. Бо якщо я її тепер форзицію підстрижу, то весною вона квітувати буде бідно. Вона вже ці гілочки нагнала і на них буде квітнути. Ну, троянда моя просто не троянда, а трояндіще рожева. Також її треба різати, її тепер не буду, бо вона буде робити нові прирости, що не дуже добре для неї. Тому буду чекати вже морозів і тоді її підстрижу, щоб вона була сформована. Ну, троянду я формую пізно, ну, можна сказати, або уже ж в грудні, коли у нас уже сталі морози, або вже в лютому, бо у нас весна така незрозуміла, як і зима. Хоча цього року подивимося, як буде. Всі рослинки, до речі, я вже підживила. Я купляла, бачите, ось так просто. Просто, от почалися дощики, і я перед дощиками кожній рослинці по 2 столові ложці видала осінніх добрив, безазотних, для того, щоб вони не хотіли рости, а для того, щоб вони вкорінилися гарно, пустили гарне коріння, укріпили свої корінці і гарно перезимували. Ось я показувала, я стригла свої ялівці. І бачите, після того, як я забрала будлею білу свою забрала, то так відкрився у мене такий простір. Можливо, я там ще щось придумаю, але поки що там просто буде заростати травичкою. Ну, отак. Дивіться, дощик прям на славу. Закінчую на ці приємні нотці своє відео. Всім гарного дня. Дощової погодки, щоб все у нас росло і приймалося. Пока-пока.